И едет в трамвае, короче говоря, персонаж такой лысый, подходит к нему кондуктор, говорит, где ваш билетик? Он перепуганный, а, где билетик? И начинает доставать, искать, одну расческу вынял, оп, положил, вторую, и всех карман расчески. Что, не смешно? А нам показалось смешно. Роль зворушливого лисого персонажа, зіграний Сергієм Марченком в середині 90-х в одній з програм «Артобстрілу», дуже вплинула на вразливу душу актора. Він зрозумів, що настав час докорінно змінити своє життя. Надоела прическа. Вот теперь мне поправлять волосы и расчесываться. Не, волосы есть, хорошие волосы, да. Светлые такие. Они такие ровненькие, они не кучерявятся. По-перше, лиса голова – це виразно і дуже графічно. По-друге, просто зручно. З нею мороки менше, особливо, якщо її разом з усім тілом регулярно вкривати білою фарбою. А саме в той період Сергій Марченко всерйоз захопився авангардним японським танцем буто, і білий імідж став для нього природним. Там два японских слова, два иероглифа «бу» и «то». Ну, приблизительный перевод, тяжелая поступь, тяжелый шаг, нелегкий танец. Актеры гримируются в белый грим. Ну, нельзя сказать, что они не знают, что они будут делать. Есть, конечно же, какой-то канва, есть рисунок, есть скелет спектакля, но на самом деле он во многом импровизационный. И то, что проявляется в момент спектакля, такое живое театральное танцевальное действие, оно великолепно. Буто також називають «танок з пітьми», адже процес спонтанного втілення танцю дуже схожий на проявлення фотографії під час друку, коли з нічого виникає щось, каже Сергій Марченко, який учився по черзі аж у трьох японських майстрів. Мистецтво буто зародилося в Японії наприкінці 50-х років, поєднавши в собі елементи традиційного японського театру і німецького експресіоністського танцю. Буто швидко вийшла за межі батьківщини і покотилася світом, вбираючи в себе національну специфіку різних країн. Ну, волі-неволі, воно проявляється в танці. Якщо ти знаєш, наприклад, древню історію казачества, да? Знаєш, ці голі торси, ці бриті голови, ці оселедці, цю історію, да? І знаєш, які вони були взагалі ліхі, удальці. То навіть при всьому бажанні суто по-японськи станцювати не вийде. До речі, різні майстри допускають різні ступені імпровізації в буто. У них хореографія буквально ось так пальчики, так, так, тут таку маленьку восьмерочку, не таку якусь завітушечку. Він смотрит, що ти там так покрутив, ні, що за імпровізація. Один може виставити дуже жорстку концепцію хореографічну, да, рисунок. Но в этой точке такий пух-пух, вот рисунок, тук-тук-тук-тук, все, вот. Должен соблюдать безукоризненно. Но между этими точками плавай, летай, как хочешь. Но ты должен прилететь. Утім, Сергієві, які жорсткі рамки не встанови, він усе одно знайде лазівку для самовираження. Це природно для актора, схильного до імпровізаційного польоту. А Марченко запевняє, що саме таке акторство у нього в крові від народження. Даже в детском садике помню, вот это первое впечатление. Сережа, рассмеши нас, рассмеши! Ну, я вытворял всякие глупости, но, ну, смешные, конечно, там, кривлялся, там, рассказывал какие-то детские анекдоты, тогда еще разыгрывал прямо так. Після дитячого садочка була школа з одвічним незадовільним за поведінку. У старших класах Сергій захопився байдаркою. А я розкажу все-таки, от розкажу, чемпіон України по академічній греблі, все-таки. Але акторство в генах спокійно жити не давало. Марченко подався до навчальної студії при Київському театрі пантоміми і через 2 роки з записом у трудовій артист балету 2-ї категорії вже працював у театрі. Паралельно закінчив факультет журналістики, деякий час працював на телебаченні, але пантоміми не кидав. Коли розвалився театр, Марченко пішов у клоунаду, але ненадовго. Його більше вабили пластично-музичні авангардні експерименти. Невеличкою групою вони займалися справжньою сольною та контактною імпровізацією, хоч і слів таких розумних тоді ще не знали. До речі, пантомімічний досвід дуже став Марченко у пригоді під час навчання буто у японських майстрів. То, що вони давали, мені вже було дуже близько, тому що ми в театрі пантомімі стільки перелопатили, стільки цими животними лазили, всякою пластикою змії, курці, там, все це ми робили просто забави ради. А я вижу, здесь они дают. Это как такая концепция. Ну, хорошо. Свій власний театрально-пластичний напрямок Марченко називає кінетик-театром. Слова відсутні, лише виразні рухи, міміка та дивні звуки, які актор видобуває зі стародавнього австралійського інструменту дідчеріду та морської раковини. В дитинстві Сергій закінчив музичну школу, клас помпової труби. Відтоді у нього залишилась звичка дути у всілякі інструменти. Чим дивніше, тим краще.
Реквізит у спектаклях теж специфічний – від сухого льоду до справжньої риби, з якою у виставі H2OOO Марченка та його напарник Руслан Сантак тягаються доволі довго. Несподіванки бувають і не завжди приємні. Рятує зазвичай імпровізація. Якось у Єгипті на фестивалі експериментальних театрів їм дали аж 14-кілограмову рибину – червону, але від того вона не здалася легшою. Я вихожу так с руками. Когда я начал выходить, я уже понял, что я не дойду до середины сцены, потому что я... И я ее позвал на голову. Так, и пошел. А еще брюхо было распорото, а тут, ну, оно было выпотрошено, но там них плохо промыто, и пошли, кровь так пошла. И это было красиво вообще, на самом деле. Перша ж сольна вистава «Клич до Ра», ще у вигляді фрагментів принесла Сергію Марченку гран-прі на престижному танцювальному конкурсі в Німеччині. З того часу він об'їхав уже купу міжнародних фестивалів і щоразу повертався з нагородами. Марченко дедалі більше світиться в кіно. Так у Юрія Ленка він зіграв роль Мазепи середніх літ. А нині фахівець з українського буто підписав контракт із всесвітньо відомим цирком «Дю Солей» і до Києва, мабуть, тепер повернеться не скоро. Хоча загадувати у будь-якому разі не варто. Та жизнь, она вообще тотально импровизирована. Ты встал с утра, что? Ты все, знаешь, хочешь рассмешить Бога, поведай ему о своих планах. Хо-хо-хо.